У селі Єлиховичі на корті відпочинкового комплексу завершилася літня першість Золочева з тенісу. Першість пройшла під егідою тенісного клубу «Олімп» і тривала з 7 по 17 липня. Чоловічий турнір зібрав 20 учасників в одиночному і парному розрядах. В одиночному розряді були застосовані формули з основною та альтернативною сітками, що дозволяла гравцям залишитися в турнірі після першої поразки. З іншого боку, це значно збільшувало ігрове навантаження на тенісистів. Понад 30 матчів турніру, що проходили і під дощиком, і під спекотним сонцем, триваючи іноді за північ понад 50 годин безкомпромісної боротьби, адже у тенісі не буває нічиїх, стали справжньою перевіркою всіх тенісних кондицій спортсменів. Для половини учасників такі умови стали критичними вже у початкових колах змагань. Зрештою, до завершальної стадії змогли добратися вже перевірені майстри ракетки. Експерший номер рейтингу минулих років Володимир Нагачевський та теперішній лідер золочівського тенісу Орис Станович. Орис в черговий раз підтвердив свій перший клас ракетки, обігравши суперника у двох матчах поспіль. Третім на турнірі став Роман Мерещак, четвертим – Ярослав Скоробагатий. П'ята-шоста позиції розділили Віктор Симбай та Ігор Ковальський. Орис Станович домінував на турнірі і у парі. Співавтором його перемоги став Ігор Ковальський. Другий – Роман Мерещак з Віктором Симбаєм. Третій – Ігор Бурбан з Василем Пасмурцевим. Четвертій – сімейний тандем Юрія та Олександра Куликів. На черзі літня першість серед дітей, яку через відсутність у Золочеві відповідної кількості кортів доводиться розділяти у часі проведення з дорослим турніром.